Це Дарія Горват. Вона та її товариш Дмитро травмувалися від гілки, що впала з дерева. За її словами, сталося це на Слов'янській набережні, що в місті Ужгород, близько 15-ї години. Почали падати гілки з дерева. Товариш мій встиг увернутися, тому що летіло просто на голову. І на ньому воно розламалося повністю. Він впав на землю, він деякий час взагалі не міг встати. Викликали швидку і викликали поліцію, щоб зафіксувати випадок, так як це неприпустимо, щоб на набережні, де гуляє багато дітей і взагалі людей, щоб от така ситуація була. Забрала нас швидка, також міліція приїхала і вони потім під'їхали. В лікарні зробили рентген товаришу, в нього був сильний забій спини. На рентгені не було явних якихось, слава Богу, ознак пошкоджень. Ми поїхали ще у відділок поліції і написали заяву. У мене травмована нога, просто забій м'яких тканин, огромний синяк на всю ногу. Потерпілий Дмитро розповів нам телефоном, що лікується від забою грудної клітки вдома. Територія Боздоського парку, де сталася подія, належить комунальному підприємству під замком. Обстеження дерев, що ростуть тут, проводять постійно, розповів заступник директора парку Дмитро Свирид. Тут треба буде допомога і міської ради, департаменту міської інфраструктури, так далі, тому що ці роботи вони потребують хорошого фінансування. Це треба спецтехніка, це треба мати допуски. Парк уже в наступному році буде 70 років. А дерев'я мають вік свої там 40, 50, 60 років. Тому треба розуміти, що кожне дерево практично вже є аварійне. Комунальне підприємство, адміністрація максимально робила для того, щоб цьому запобігти. Тобто основні ці алеї великі, постійно робиться моніторинг на наявність всіх гілок і так далі. Речниця головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан розповіла Суспільному, що у поліції зареєстрували заяву громадян. Наразі правоохоронці проводять перевірку для встановлення усіх обставин події. Олександр Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.